Смертельна аварія сталася сьогодні зранку неподалік Умані. У ДТП загинуло двоє осіб. Водій Таврії не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де у цей час рухався позашляховик. Зіткнення було неминучим. На 542 кілометрі автодороги Стрій Тернопіль Кіровоград Знам'янка близько 6 години 40 хвилин трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів – Нісан і ЗАЗ Таврія. За попередніми даними, водій автомобіля ЗАЗ Таврія, не урахувавши дорожню обстановку, виїхавши на смугу зустрічного руху, здійснив зіткнення з автомобілем Нісан. Їхали в бік Вінниці. Зустріч на Таврія. На нашу сторону занесло її і вдарив в праву сторону. Його кинуло і моментально ударив. У мене подушки спрацювали, вже ж я нічого не бачив. У Таврії, окрім водія, була пасажирка. Обоє загинули на місці. Чоловіку було 65, жінці завтра мало виповнитися 70 років. Вони вдвох жителі Уманського району. Від удару їхній автомобіль зім'яло, тож тіла довелося витягати рятувальникам. Ймовірно, причиною аварії стала літня резина на задніх колесах легковика. Літня шестерка. На літній резині лисі Таврія їхала, а дорога – каша снігова. Водій та пасажир Нісана, на щастя, не постраждали. Життя обом врятували ремені та подушки безпеки.